Data Control Center – це масштабний регіональний проєкт за ініціативи Інституту Гьоте України, який покликаний привернути увагу до безпеки даних, до приватності. Відбуваються два заходи паралельних. Це онлайн, ви можете відвідати цю виставку, і офлайн. Офлайн це відбувається в Центрі сучасного мистецтва М17 і буде проходити до 22 листопада. Ви можете відвідати, вхід вільний, за умови дотримання карантину можете переглянути багато цікавих стендів, де буде пояснюватись, що щодо цифрової безпеки, вашої персональної цифрової безпеки. Раджу відвідати, поки це можливо. А тепер я переходжу до презентації. Ми будемо говорити про цифрову безпеку, про кілька кроків, які дозволять підвищити ваш рівень цифрової безпеки до непоганого рівня, щоб більшість загроз вас не торкнулися. І хочу одразу наголосити на тому, що раніше ви могли перекласти питання цифрової безпеки на якогось знайомого, свого айтішника чи когось, хто розбирається в комп'ютерах і так далі, але зараз вже це просто неможливо. Це як особисте здоров'я. Ви цим повинні піклуватись самостійно, слідкувати за своїми паролями, обліковими записами, налаштуваннями тощо, самостійно. Ніхто за вас це не зробить, тому я пропоную покроково пройтись по майже всім важливим таким пунктам, які дозволять вам вже одразу почати і привести до ладу свої облікові записи, переналаштувати те, що у вас було зроблено неправильно, чи ви просто ще не встигли це зробити. Тому пропоную по всіх цих параметрах пройтись і поговорити більш детально за основними цими пунктами. Для чого взагалі нам захищати і що нам захищати? Ну, насправді дуже просто все. Всіх зловмисників, шахраїв і так далі цікавлять гроші і можливість їх вкрасти. Або вкрасти вашу інформацію і перетворити її на гроші. Вас шантажувати, не знаю, чи продати цю інформацію і так далі. Тобто ми таким чином повинні захищати наші цифрові активи, це гроші і інформацію, яка, власне, може бути шахраями трансформована в гроші. Це основні речі. Там ми не будемо говорити про якихось просто бешкетників, які розважаються, щоб там щось зламати, щось заблокувати. Це теж явище таке існує, але загалом нас цікавить ось ці речі, за якими йде полювання, фактично. Дуже проста і така думка, якою треба пам'ятати, що так, пін-код на звороті банківської картки – це, напевно, дуже зручно. Зручно взяв банківську картку, перевернув, подивився пін-код, зняв гроші. Але це небезпечно. І тому я завжди наполягаю і кажу, що так, безпека – це не буде вам зручно, це незручно, але це безпечно. Напевно, теж перебігати десь дорогу не по зебрі – це, напевно, зручно, але по зебрі переходити на зелене світло набагато безпечніше. Тому ми будемо говорити про такі кроки, які, вам може буде здаватися, що це щось незручне, щось складне і так далі. Але наразі безпеку не запроєктували таким чином, щоб це було дуже просто. Але виходу у нас немає, і ми будемо все одно робити такі невеликі кроки, які, з одного боку, на початку вам будуть здаватися складними, але в процесі ви зрозумієте, в процесі користування ви зрозумієте, що тут нічого складного немає. Йдемо далі. Ще така існує думка, що ось там 100% захист неможливий, я цим займатися не буду, все одно зламають, або там, не знаю, мені нема чого приховувати і так далі. Так, дійсно, навіть в теорії 100% безпека неможлива, але це взагалі не означає, що цим питанням не треба займатися. Обов'язково цим треба займатися. І наша мета не 100%, не 99%, які навіть там, не знаю, серйозні спецслужби не можуть досягнути. Наша мета – це 60, 70, 80%, які ми можемо вже сьогодні налаштувати, зробити і більшість, як я вже казав на початку, атак нівелювати. І до нас загроз буде набагато менше, і ми будемо спокійні, і ми будемо контролювати свої дані. Тому 100%, оскільки неможливо, це не означає, що цим питанням не треба займатися. І ми будемо проходити покроково та добирати ці відсотки, наближатись до 100 і робити дещо корисне. Почнемо з таких
простих, зрозумілих і правил, які ви можете вже 2 кліками налаштувати і вже це питання для себе закрити. Це оновлення програмного забезпечення. Я хочу тут наголосити, що це стосується всього програмного забезпечення. Ми звикли, що там часто кажуть, онові свій Windows, macOS чи щось ще таке. Це вже стосується смартфонів, де є купа різних додатків, взагалі сама операційна система на смартфоні. І цього замало насправді. Ще існує купа пристроїв, які мають доступ до інтернету, і вони вже теж мають програмне забезпечення, прошивки і так далі. Про них теж треба пам'ятати і так само оновлювати систематично, а краще автоматично налаштувати, щоб ці оновлення проходили спокійно і ви не витрачали на це час. 2 слова, для чого це потрібно та і чому це важливо. Як ви розумієте, програмне забезпечення пишуть люди, переважно люди. Є якісь там спроби писати це алгоритмами, але все одно це пишуть люди наразі. І як і всі люди, помиляються. В архітектурі того чи іншого програмного забезпечення може бути ненавмисно закладена якась помилка, яка згодом буде знайдена, наприклад, зловмисниками чи спецслужбами, не знаю, чи будь-ким, хто зацікавлений отримати доступ до ваших даних. Тому ці помилки з'являються, і їх періодично знаходять і закривають. Закривають яким чином? Випускаючи ці оновлення, чи там заплатки можна ще назвати. Відповідно, ви користуєтесь, хтось знайшов помилку, повідомив це розробнику, розробник зробив оновлення, щоб цю помилку закрити і не дістався, щоб ніхто вже не зміг дістатись ваших даних, чи там якимось чином нашкодити. І це стосується, як я вже казав, всього програмного забезпечення. Дуже важливо пам'ятати, що більшість ваших пристроїв, які під'єднуються до інтернету, це відбувається через роутер. Роутер – це теж розумний пристрій, який теж потребує оновлення, оскільки через нього можна дістатися майже всіх ваших пристроїв, які підключаються відповідно до нього. Тому майте це на увазі. Плюс ще про що варто пам'ятати, це про розумні пристрої, які у вас вже теж з'являються вдома. Ще 5-7 років тому ми не говорили про те, що чайник може під'єднуватись до інтернету, холодильник і так далі, і так далі. А зараз вони під'єднуються, так само мають програмне забезпечення, і вже є випадки, коли помилки цього програмного забезпечення шахраями використовувались, щоб нашкодити. Наприклад, можна було віддалено включити кондиціонер чи пральну машинку, які споживали багато електроенергії, робили сафарі у вас вдома, чи навпаки Антарктикою, і було дуже холодно. Тому все, що під'єднується до інтернету, має оновлюватись. Пам'ятайте це, налаштуйте це оновлення при першому налаштуванні ваших пристроїв і фактично можете про це забути. Або коли ви отримуєте сповіщення про оновлення, не треба його відкладати декілька разів, одразу оновіть, відкладіть всі справи і працюйте безпечно далі. Простий приклад. Нещодавно ви, напевно, чули про історію, що у Безоса, відомого багатія, поцупили дані з його смартфону. Просто через те, що в нього був неоновлений додаток WhatsApp. І бачите, що це можна зробити через неоновлені такі додатки. І плюс треба теж пам'ятати, що WhatsApp належить Фейсбуку, у якого багато грошей, і купа програмістів і так далі, і так далі. І все одно в їхньому програмному забезпеченні бувають дірки, якими можуть скористатися зловмисники. І відповідно наслідки можуть бути дуже серйозні. Ми поки що не знаємо, чи може взагалі не знаємо, як з цими даними Безоса будуть що робити, але ми цей факт знаємо. Він існує, що просто через неоновлений додаток вкрали, якщо я не помиляюсь, декілька гігабайт даних. Це дуже багато, і це стосується кожного, тому що той самий WhatsApp має мільярдну аудиторію, і в кожного з нас це встановлено. Тобто пам'ятайте про ці речі, особливо ті, що містять дуже важливу інформацію, вони мають бути up-to-date завжди. І такий
приклад ще про вірус-шифрувальник NotPetya, та, який теж декілька років тому вразив купу комп'ютерів та купу бізнесу. І чому він взагалі зміг бути можливим? Та через те, що люди користувались, по-перше, не ліцензійним програмним забезпеченням, яке не мало доступу до оновлень. Відповідно, цей вірус використав цю вразливість, зашифрував компи, і це не змогло робити. Комп'ютери не змогли працювати як треба, та, і ніхто не зміг нічого робити. Ось. І в чому сама суть? В тому, що оновлення, яке закриває цю дірку, яку використовує власне цей NotPetya, та випустили за декілька місяців до цієї епідемії. Тобто ті, хто включив собі автоматичне оновлення, оновив і не потрапив під цю атаку, а ті, хто використовував неліцензійне програмне забезпечення, не оновлював його відповідно, потрапив в таку халепу і втратив свої відповідно дані. І тут ще варто наголосити про те, що там ми кажемо про програмне забезпечення, що воно має оновлюватись. Це стосується не тільки комерційного програмного забезпечення, яке ви купуєте або використовуєте. Все програмне забезпечення, яке має ліцензію та відкриту, наприклад, програмне забезпечення з відкритим кодом, яке безкоштовно, його так само треба оновлювати, воно нормально оновлюється. Тобто це стосується всього програмного забезпечення. Ліцензійне – це не обов'язково комерційне. Краще використовувати якийсь аналог, який відкритий, який можна просто завантажити і оновити, ніж піратську програму, яка не буде оновлюватись. Тобто зараз з цим проблем, я би сказав, що нема. Після цього пункту, коли ви зможете це налаштувати, ми повинні просто сконцентруватись на наших паролях. Паролі нас переслідують всюди, на всіх наших пристроях зараз вже вони є. І треба буквально декілька пунктів пам'ятати про ці паролі. Якщо ви їх просто зафіксуєте собі в голові і будете керуватись цими ознаками надійного пароля, у вас, в принципі, проблем не мало би бути. Що це за такі пункти? Давайте пройдемось по них. По-перше, це один окремий пароль на один окремий аккаунт. Що це значить? Що у вас не може бути один пароль від Фейсбуку, пошти, комп'ютера, телефона і решти ваших аккаунтів чи гаджетів. Чому? Тому що якщо зловмисник дізнається один з цих паролів, він отримує фактично доступ від всього. Це, як і в житті, напевно, зручно мати один і той самий ключ від квартири, машини, сейфу і шафи в вашому спортзалі, але це небезпечно. Якщо ви загубите цей ключ, відповідно, той, хто його знайде, потрапить у вашу квартиру, машину і вкраде ваші кросівки зі спортзалу. Тому з паролями і аккаунтами така сама історія. Один аккаунт, один пароль. Дуже просто. Довжина паролю теж грає роль. Чому? Тому що бувають випадки, коли паролі можна підібрати за допомогою обладнання чи комп'ютера потужного, просто підібрати цей пароль, не знаючи його. І кожен символ додатковий додає сотні, іноді тисячі років до такого засобу зламу паролів. Тобто, чим пароль довший, тим складніше його підібрати. Ось на слайді якраз ви бачите приклад пароля, який показує, скільки потрібно буде часу, щоб його просто простим способом перебрати. Це дуже багато, ми навряд чи проживемо стільки і так далі. Тобто пам'ятайте просто про це, що пароль чим довший, тим краще. І відповідно ви так само чули про великі, маленькі літери, букви, спецсимволи і так далі. Це теж грає роль. Якщо пароль ваш буде містити ці символи, це теж додасть йому потужності. І зламати такий пароль в сучасних умовах наразі буде дуже складно. Будь ласка, про це пам'ятайте. Зміст паролю, це теж не може бути якимось поширеним словом. Буває, коли не знаю, люди люблять прив'язувати до якихось подій. 2020, зараз 2020 рік, відповідно, багато хто використовує в своїх паролях, коли створює, додає ці цифри. Звичайно, що шахраї чи зловмисники знають про це, і вони спокійно додають ці маски в підбор паролів для того, щоб скористатися цією вразливістю. І це так само і про персональну інформацію, ваш рік народження, не знаю, місце проживання і так далі. Тобто
ця інформація теж не повинна за жодних умов бути в вашому паролі. Чому? Ну, тому що дуже просто цю інформацію знайти. Можна відкрити соціальні мережі, подивитись, як вас звуть, коли ви народились, де ви проживаєте, чи яку музику ви любите і так далі. І, відповідно, скористатися цією інформацією і зробити алгоритм, який буде цю інформацію перебирати в всіх можливих паролях до ваших облікових записів. Тобто, якщо цієї інформації нема, відповідно, шансів набагато менше підібрати ваш пароль. Ну і останнє, щоб дотримуватись цих всіх правил, в голові ці паролі ми втримати не зможемо. Звичайно, що можемо десь на папірці записувати, але це теж не вихід. Тому, будь ласка, моя рекомендація – використовувати менеджери паролів. Ці такі невеличкі програми, які систематизують ваші паролі, ви можете записувати і адресу сайту, і пароль, і коли ви його встановили, логін, і тощо. А для того, щоб дістатись до всіх цих паролів, ви будете просто повинні пам'ятати один надійний, потужний пароль. Тобто ви на цю програму, на менеджер паролів встановлюєте надійний пароль, вводите його і отримуєте доступ до всіх своїх аккаунтів, до всіх своїх паролів від цих аккаунтів. Відповідно, так зберігається правило, що паролі довгі і паролі унікальні, тому що ми розуміємо, зараз вже ми маємо сотні, а то дехто і тисячі реєстрацій в різних місцях, різних пошт і так далі. І втримати це в голові неможливо. Тому, будь ласка, використовуйте менеджери паролів. Ви можете підібрати собі на свій смак, але можете, якщо не знаєте, скористатись порадою, використовувати менеджер паролів KeePass. Він відкритий, вже існує декілька десятиліть і поки що ніяким чином не був скомпрометований. Тому я думаю, що це непоганий такий стартовий ваш вхід в зберігання паролів в правильному вигляді і за цими правилами, про які ми щойно проговорили. Ну і це такий приклад, як виглядає простий логін ваш і дуже звичайний пароль. Це вам здається, що ви захищаєте таким чином, використовуючи прості паролі, логіни, що ви захищаєте свої облікові записи, а насправді це виглядає так. Ключик під таким килимком, під яким все видно. Тобто шахраї знають купу паролів, вони знають, які паролі використовують, як їх підібрати і так далі. І треба дотримуватись правил, щоб не йти за тими схемами, які вже відомі шахраями. Як перевірити і як убезпечити себе в тому, що ви вже використовували якісь паролі і, можливо, деякі з них вже є у відкритому доступі. Є такий сайт, ось посилання ви бачите. Я вам раджу зайти, перевірити, чи є в відкритому доступі паролі, які ви використовували. Коли ви вкажете на цьому сайті свою поштову адресу, цей сервіс перевірить, чи десь фігурує ваша поштова ця адреса з паролем в якихось злитих базах даних, зламаних. Тому що ви знаєте, що сервіси, якими ви користуєтесь, періодично зламують. І потім ці бази даних з даними про користувачів, з їхніми паролями, логінами, телефонами, тощо, продаються в Даркнеті, в цих великих базах даних. І тобто, якщо ви використовували один і той самий пароль до якогось сервісу, наприклад, LinkedIn і до пошти або Фейсбука, то шахраї можуть спокійно в цих базах даних знайти цей пароль, спробувати його використати в інших ваших сервісах і, відповідно, отримати доступ. Тому перевірте, якщо ви побачите, що так, десь ваша пошта фігурує, будь ласка, в цьому сервісі, якому ви користувались, змініть негайно цей пароль. Ну і плюс на цьому ж сайті ви можете підписатись на сповіщення про те, якщо будуть якісь нові зливи даних, то, відповідно, ви отримаєте сповіщення, що там опинились і ваші дані. Таким чином ви зможете швидко відреагувати і поміняти пароль або взагалі видалитись з того сервісу. Будь ласка, користуйтесь цим. Тепер ми поговоримо про необхідний такий крок, який додатково захищає навіть у тих випадках, коли ваш пароль став комусь відомий, чи його хтось вкрав і так далі. Це двофакторна аутентифікація. Ви, напевно, цим вже користувались, напевно, ще не у всіх сервісах це вже присутнє у вас ще,
Але я в двох словах спробую пояснити, як це працює, яким чином це використовувати і де це бажано взагалі використовувати, і що це таке. Ну, по-перше, двофакторна, ну, воно так і звучить. В нас є два фактора. Це пароль і це якийсь ключ. Пароль – це те, що ми тримаємо в голові, пам'ятаємо, а ключ – це щось таке фізичне, що ми маємо. Тобто, коли ці дві речі зв'язані, то це і є двофакторна аутентифікація. Виходить, що для того, щоб отримати доступ до вашого аккаунту, одного пароля буде замало, ще треба буде отримати ключ. Що таке ключ? Це, наприклад, код з SMS, або генератор кодів, або такий USB-ключик. Тобто, ці дві складові, пароль і щось з цього з SMS або код, це і є двофакторна аутентифікація. Тобто зловмиснику, щоб отримати доступ до аккаунту, де налаштована двофакторна аутентифікація, треба перше вкрасти ваш пароль, якщо він, напевно, складний, то його і буде складніше ще вкрасти. І друге, це ще отримати доступ до ключа. Тобто це, наприклад, якщо ви використовуєте другий фактор як SMS, то треба ще вкрасти вашу або сім-карту, або ваш смартфон. І це вже набагато складніше. Якщо пароль можна вкрасти десь віддалено, то смартфон вкрасти треба бути десь з вами поруч. Це стосується і генератора кодів, і USB-ключа. Тому, будь ласка, двофакторну аутентифікацію треба використовувати. Що з цього обрати? Ну, по-перше, якщо ми будемо дивитись зв'язку пароль плюс код з SMS, це не дуже безпечно. Це працює, іноді деякі сервіси не дають нам можливості обрати щось між засобами аутентифікації, тому якщо ваш сервіс матиме тільки пароль і SMS, це вже теж непогано. Але що треба пам'ятати? По-перше, якщо ви будете десь за кордоном, то отримати SMS-ку може у вас і не вийде, тому що роумінг, SMS-ки йдуть довго, термін дії SMS-ки 3 хвилини, поки вона дійде, цей код з SMS вже перестане працювати. По-друге, якщо хтось серйозно вами зацікавиться, то є можливість перехопити ці SMS-ки, і відповідно код в цій SMS. Це і фейковий це і фейкові базові станції від мобільного оператора, які можуть десь поруч з вами з'явитися, і весь трафік буде проходити через них, і відповідно смс там можна буде перехопити. Тому SMS – це не саме надійний засіб, тим більше, що він був створений, спроєктований дуже давно, вже десятки років, і про безпеку тоді мало хто думав. Другий варіант – це генератор кодів. Це такий додаток, який вам кожні 30 хвилин генерує цей код, який вимагається при доступі, коли ви заходите в свій аккаунт і там активується двофакторна аутентифікація. В чому користь цього додатку? В тому, що він, по-перше, працює без інтернету, тобто йому не потрібен жодний спосіб зв'язку. Відповідно, якщо ви десь в роумінгу, в підвалі, не знаю, взагалі вимкнули все, світло і так далі, і заглушили всю мобільний зв'язок, то цей генератор кодів продовжить працювати. І це зручно, він безкоштовний, підтримується більшістю сервісів, тому, будь ласка, зверніть увагу на цей спосіб другого фактору. Ну і третє – це USB-ключ. Це теж дуже надійний спосіб, але які мінуси в тому, що його треба фізично тримати, за ним слідкувати, його не бажано губити, відповідно, і він коштує грошей, тобто його треба купляти. Якщо говорити про доступність, універсальність, то я би радив використовувати якраз зв'язку пароль і генератор кодів. Це безкоштовно, це підтримується майже всіма сервісами сучасними, але якщо не підтримується, то це не означає, що, наприклад, сервіси деякі вам не дають обрати. Це може бути SMS або генератор кодів. Якщо це тільки SMS, все одно це використовувати. Це все одно буде краще, ніж взагалі без двофакторної аутентифікації. Ну і наостанок, про що треба пам'ятати, коли ви будете це налаштовувати. Будь ласка, зберігайте резервні коди, які вам буде система запропоновувати. Чому це потрібно? Бувають випадки, коли ви втратили сім-карту, не знаю, видалили випадково цей генератор кодів і так далі, так далі. Ці коди вам дозволять за відсутності доступу до другого фактору, це там SMS чи генератор кодів, все одно авторизуватись і переналаштувати. Тобто це такий запасний
спосіб увійти все одно в свій аккаунт, навіть якщо ви втратили другий фактор. Це важливо, це треба обов'язково робити, тому що потім відновити буде дуже складно. Скоріше за все, у вас відновити не вийде, або це займе купу часу для того, щоб довести, що дійсно це ви, і ви хочете отримати доступ до цього аккаунту в обхід двофакторну аутентифікацію через те, що ви просто це десь там загубили. Це треба буде довести, я не думаю, що кожна технічна підтримка на це піде. Тому ці коди, ваша гарантія все одно отримати доступ. Ну і сервіси, якщо ви ще якісь сервіси не використовуєте, плануєте тільки використовувати, не знаєте, як його собі обрати, будь ласка, на слайді цьому є посилання на сайт, який структурує, каталогізує сервіси по різних напрямках, і по цим напрямках ви можете обрати для себе саме той сервіс, який підтримує двофакторну аутентифікацію. Ну, наприклад, ви плануєте, не знаю, створити сайт, купити доменне ім'я чи орендувати сервер, то там ви можете подивитися, які саме компанії надають ці послуги з двофакторної аутентифікації. Це класний показник, від якого можна відштовхуватись для того, щоб обрати новий якийсь собі сервіс. Якщо ви щось вже використовуєте, то, будь ласка, зайдіть в налаштування конфіденційності і перевірте, чи включена у вас двофакторна аутентифікація. Якщо вона не включена, то, будь ласка, це зробіть. Ми говорили про резервні коди, які допомагають вам авторизуватись. І ще є таке важливе питання – це взагалі резервні копії. Тому що ми можемо втратити і свій пристрій, і свій смартфон, свої якісь жорсткі диски і так далі. Тобто у нас є зараз купа даних, які вже переважно несуть більшу цінність, ніж сам пристрій. Наприклад, якщо ви загубите ноутбук, вам не буде так шкода цей ноутбук, тому що ви можете спокійно піти і купити собі новий. Вам буде шкода ваших фотографій, ваших документів, ваших, не знаю, якихось там робот, які ви створювали і так далі. Тобто цінність цих даних може бути набагато більшою, ніж сам пристрій. І без резервної копії ви цих даних можете просто позбутися назавжди, і вони не будуть вам доступні. Для цього треба робити резервні копії. Є маса способів, як це робити, але ключові штуки, які треба пам'ятати, що вони повинні створюватись автоматично. Наш мозок побудований таким чином, що ми будемо шукати собі 100 відмовок якихось. Ось, там я минулого разу зробив резервну копію, нічого не сталося, нащо мені зараз це робити? Ой, флешку десь там я її не знайшов, кудись там її вставляти, не пам'ятаю, не хочу, вже п'ятниця, хочу серіал подивитись і так далі. Тобто наш мозок буде всіляко уникати таких подій, для того, щоб не витрачати зайві зусилля. Тому один раз, налаштувавши автоматичне створення резервної копії, вас забезпечує надійними резервними копіями. Тобто це може бути і хмара, і зовнішній жорсткий диск, але просто пам'ятайте, що це має бути просто автоматично. Тоді у вас ніяких питань до цього не буде. І чому це треба робити? Тому що є вже такий сталий вислів, що люди поділились на дві категорії. Люди, які роблять резервні копії, і люди, які вже роблять резервні копії. Я раджу вам бути серед перших і просто робити ці резервні копії. І нехай вони вам ніколи не знадобляться. Це як вогнегасник. Його задача не те, щоб ви їм користувались. Навпаки, краща ситуація, коли ви взагалі вогнегасником не користуєтесь. У вас нема пожежі, у вас все класно. З резервними копіями приблизно така сама історія. Якщо ви ними не скористували, значить ви надійно тримаєте все під контролем, і це добре. Ну, а друга категорія людей, які вже роблять резервні копії, це ті, хто вже втратив свої якісь дані, не зміг їх відновити, скоріш за все, і оцінив це вже після, цю важливість резервних копій, оцінив після того, як він втратив. Але що ж з цим зробиш? Тому
Будь ласка, почніть їх робити, автоматизуйте цей процес, і буде все добре. Ви до цього питання, скоріше все, не будете повертатись, але в разі якогось негаразду, ви завжди зможете відновитись і продовжити свою роботу, купивши новий комп'ютер, новий смартфон, в 2 кліка відновити і почати працювати. Це супер, це економить нерви, гроші, час найголовніше. Тому, будь ласка, зробіть це якомога швидше. Ще ми проговоримо про такий, коли ми говоримо резервні копії, для чого? Що ми багато подорожуємо, десь перебуваємо в місті і так далі. Так далі. Ми так чи інакше виходимо десь в інтернет. Ну, ми, якщо за кордоном особливо, ми любимо зайти десь в кафе і скористатися відкритим Wi-Fi, і там передивитись пошту, щось відправити, щось зробити і так далі. Тут треба пам'ятати про те, що таке, скажімо, простіший спосіб, як себе захистити, це використовувати VPN. VPN – це така технологія, яка захищає в процесі передачі ваших даних та захищає їх від перехоплення. Уявіть собі, що ви, наприклад, прийшли в кафе, там відкрити безкоштовний Wi-Fi, а поруч з вами в цій мережі або створив фейкову мережу якийсь зловмисник, який отримує доступ до ваших даних, які передаються. Тобто він їх сканує, він передивляється і може отримати зміст переданих цих даних. Тобто, якщо ви не використовуєте VPN, то теоретично є така загроза, що ваші дані можуть бути перехоплені. І це дуже часто і дуже така розповсюджена практика в відкритих публічних місцях, де купа Wi-Fi, де можуть створити так само з такою назвою, але підроблений Wi-Fi, і через нього все сканувати, все, що відбувається. Тому, щоб уникнути таких ситуацій, використовуйте, будь ласка, VPN. Як він працює і від чого він захищає? Фактично, це такий тунель від вашого комп'ютера до сервера, який вам надає послуги VPN. Тобто в цьому тунелі всі дані передані шифруються, і, відповідно, доступ до них не держава, не спецслужби, не якихось шахраї не зможуть отримати. Ну, теоретично вони зможуть це отримати, але це дуже складно, це повинно мати великі потужності, і в теорії це, напевно, можливо, але таких випадків замало і підтверджених майже не існує. Тому ця технологія дуже надійна, захищає якраз передачу цих даних. Тобто на всьому цьому шляху від вашого комп'ютера до серверу все шифрується і змісту не бачить. Тобто ці шахраї, які будуть сидіти поруч з вами в кафе, або ваш інтернет-провайдер, або ще хтось, він не зможе подивитись, що ви там робите, що ви робите в цьому інтернеті. Вони будуть бачити тільки оце одне з'єднання, яке ви зробили, а що в ньому відбувається, вони не побачать. Це як, не знаю, якась труба на вулиці. Ми бачимо, звідки вона йде і куди вона йде, а що по ній тече, ми не бачимо. Так само приблизно і з VPN-ом. Ми змісту не бачимо, але бачимо факт його використання. Оскільки це не заборонено, це звична технологія, тому, будь ласка, особливо в публічних місцях, на якихось незрозумілих мережах, використовуйте VPN. Але тут ще треба теж пам'ятати, що не всі VPN корисні, багато є VPN-ів, особливо безкоштовних, які просто так десь там роздаються в Play Market чи App Store, вони не дуже безпечні, вони можуть так само дивитись, які сайти ви відвідуєте, створювати ваш профіль і потім продавати його рекламодавцям. Тому користуйтесь перевіреними VPN-ами. Це може бути, наприклад, платний VPN, відповідно, що компанія, яка надає платні послуги з VPN, вона не буде ризикувати вашими даними, вона не захоче позбутися, скажімо, клієнтів, які платять гроші, і, відповідно, будуть захищати ці дані максимально, щоб ви були захищені, і не мали з цим проблем. Але є так само VPN, які безкоштовні, мають деякі обмеження, тобто такі лімітовані. Їх створюють, наприклад, за рахунок грантів, за рахунок підтримки, за рахунок донатів, і ними можна теж користуватись. Вони перевірені, показали, зарекомендували себе,
І один з цих VPN-ів це Psiphon. Це такий безкоштовний VPN-клієнт, який дозволяє вам обрати країну, від імені якої ви будете відвідувати сайт, тобто ви можете змінювати це. І в безкоштовній версії, в базовій версії, у вас обмеження лише по швидкості. Тому, скажімо так, для основних таких процесів, як, не знаю, там перевірити пошту, щось відправити, цих обмежень буде достатньо. Тобто ви так, напевно, не зможете дивитись якесь відео через цей VPN, але спілкуватись за допомогою використання відео ви зможете. Тому подивіться, будь ласка, в цей бік. Безкоштовна версія з невеликими обмеженнями, але надійний постачальник. Можете використовувати це програмне забезпечення або якийсь інший VPN, але пам'ятайте, що безкоштовний VPN – це дуже підозріло. Ви повинні просто розуміти, що на його утримання йдуть якісь гроші, і ці гроші звідкись мають бути взяті. Якщо ми говоримо про, наприклад, Psiphon, то там чітко є донати, гранти і так далі, це можна перевірити, хто і як підтримує, але якщо ви використовуєте якийсь інший безкоштовний VPN, то не зрозуміло, звідки там можуть бути гроші. Один із напрямків, яким такі доброчесні сервіс-провайдери використовують, це продаж ваших даних рекламодавцям. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу. І ще такий пункт, про який теж варто пам'ятати, іноді дехто плутає або не до кінця зміг розібратись, це анонімний перегляд в браузері. Дехто думає, що він допомагає захистити від шахраїв, перехоплення, тощо. Ні, насправді ні, він не заміняє VPN, він працює по іншому принципу. Будь ласка, не користуйтесь цим режимом в публічних місцях, тому що це просто такий механізм для того, щоб не зберігалась або історія перегляду сайтів на конкретному цьому пристрої. Тобто, як тільки ви закриєте браузер, який був відкритий в режимі інкогніто, він просто зітре інформацію про відвідування цих сайтів. Але дані про ці сайти будуть все одно у провайдера або у шахрая, який був з вами в мережі і міг моніторити зміст ваших даних. Тобто режим інкогніто в браузері, він ніяк не захищає, це просто такий додатковий режим для того, щоб не зберегти історію. Наприклад, якщо ви взяли на хвильку чиїсь смартфон перевірити свою пошту. Ви використали цей режим, закрили і автоматично дані про цю сесію були видалені. Тому це не одне те саме. Не пам'ятайте, будь ласка, про це. І ключова штука, про яку хотів би поговорити, це фішинг. Це одна із таких найскладніших, найсерйозніших атак, яка використовується майже завжди. І деякі експерти кажуть, що 90% успішних кібератак були якраз розпочаті з фішингу. Чому це взагалі важливо і що це таке? Я думаю, що ви з цим стикались. І якщо так коротко, то таке невеличке відео, яке показує, як працює фішинг. Це коли вам щось пропонують, щось цікаве, якесь посилання, не знаю, чи щось таке, а замість цього ви отримуєте якийсь вірус, якусь подлянку, якийсь підроблений сайт і так далі. Тобто це виглядає одним, а насправді це зовсім інше. І тут в чому ще складність? В тому, що ми звикли покладатись на антивіруси, на якісь, не знаю, алгоритми і так далі, на якісь технології. Але біда в тому, що технології ще не навчилися розпізнавати фішингові листи чи фішингові сайти настільки точно, наскільки їх може розпізнати людина. Ось на цьому слайді приклад того, як комп'ютер бачить зображення. То для нього це все виглядає однаково. Тобто це одні й ті самі картинки, вони дуже між собою схожі, але тільки людина, тільки ми з вами можемо розрізнити і подивитися, що дійсно на одній картинці там є собачки, окремо є мафіни, на іншому є морозиво, ці котики. А комп'ютерний зір бачить це як щось одне й те саме. Так само відбувається з фішинговими листами, наприклад. Для комп'ютера це може бути, скажімо, виглядати для нього як справжній лист, а тільки ми можемо передивитись ці деталі
зазирнути та і перевірити додатково і дізнатися, чи цей лист справжній був, чи не справжній був. Тому і в цьому і складність, та, що алгоритми нам тут не захищають максимально. Та, вони допомагають, звичайно, але не захищають. І вся надія тільки на нашу уважність, на наше критичне мислення, на наш такий здорову підозрілість і підозріле ставлення до цих листів, сайтів і всього, що ви отримаєте. Тому, будь ласка, пам'ятайте це, що поки що нема 100% надійності та якогось фільтру, який повикидає ці всі фішингові листи, і вони до вас не потраплять. Ні, вони до вас потраплять, і тут же в битву вступає ваша пильність, скажімо так. Ну, ось один із таких прикладів фішингових листів, як вони виглядають. Там вони копіюють дизайн справжнього листа від справжньої компанії. Ось, і дуже часто вони просять щось зробити, таку дію, та, якусь, яка, власне, і теж іншими компаніями може бути покликана для того, щоб ви зробили. Ну, наприклад, там, змінити пароль. Та? Ну, дуже часто таке буває, що отримали лист, просять нас змінити пароль, ми не передивляємося, що це за лист, хто його відправив і що там за посилання, клікаємо, вводимо свій пароль і, відповідно, він вже якраз буде у зловмисника. Тому тут варто дивитись, та, чому цей лист прийшов. Ну, наприклад, не знаю, чому Office 365 хоче, щоб я зберіг цей свій пароль. Та? Зазвичай пропонують поміняти пароль, а тут кнопка навпаки зберегти мій пароль. Ну, тобто є якісь такі логічні незрозумілі речі. Відповідно, де логотип Microsoft? Да? Якісь деталі, я вже не кажу про відправника, який взагалі з Microsoft чи з Office 365 ніяк не пов'язаний. Тобто такі нюанси, на які ми не кожного разу звертаємо уваги, але вони вартують того, щоб на них звертати увагу. І ось невеликий перелік того, на що варто звертати перед тим, як взагалі діяти, клікати щось, завантажувати чи щось там встановлювати. Ну, перше, бути максимально уважним. Тобто листи, які ви отримаєте, потрібно дуже уважно подивитись, а потім вже подумати, перевірити по всіх пунктах, а потім вже там клікати і так далі. Ну, якщо, звичайно, в цьому листі є якийсь там заклик. А переважно всі фішингові листи мають якийсь заклик. Клікнути, завантажити, щось відправити і так далі. Тобто, коли є заклик і якесь обмеження по часу, наприклад, у вас є один день, щоб змінити пароль, інакше ваша пошта буде заблокована раз і назавжди. Та, такі речі вас мають викликати якусь підозру, чому один день, чому, не знаю, саме тільки зараз, і так далі. Тобто ставте ці такі питання. Дивіться, будь ласка, на адресу відправника. Дуже поширено, коли вони мімікрують під справжню адресу, може бути відмінність в одну літеру, може бути, не знаю, додаткові якісь там символи. Тобто дивіться на відправника і перевіряйте його, чи дійсно існує така пошта, чи дійсно ви отримали листа з цієї пошти, або взагалі вона якось стосується цього сервісу, який вам надсилає цей лист. В попередньому прикладі там з цього Office 365 ви могли бачити, що електронна пошта ніяк не пов'язана з Microsoft, там жодної згадки. Тобто ці нюанси, будь ласка, перевіряйте. Якщо вас закликають одразу клікнути на якесь посилання, якщо воно скорочене або стоїть на кнопку це посилання, будь ласка, подивіться, куди воно веде. Якщо там, не знаю, Google вам щось відправив, просить щось там, якісь дані вказати, а ви бачите, що посилання веде кудись не туди, ніяк не пов'язано з Google, будь ласка, не натискайте на нього, тому що це пряма загроза того, що ви, скоріш за все, втратите свої дані або введете пароль на якомусь підробленому сайті. Тобто посилання перевіряйте обов'язково перед тим, як клікнути. Навели курсор, подивились, куди веде посилання, можете його скопіювати, перевірити в сервісі, який перевіряє посилання, і просто загуглити, можливо, і ви побачите, чи він існує, чи він справжній і так далі. Тобто це дуже-дуже-дуже важливо. Якраз більшість листів містять такі підроблені посилання, які
хочуть заволодіти вашими даними через це, або щось там вам нав'язати. Буває історії, коли вас, наприклад, не просять щось там встановити, а просять щось відправити. Та? Наприклад, ви отримуєте лист нібито від вашого керівника, колеги, будь-кого, та, який просить вам відправити, не знаю, пароль від адмінки сайту, та, якщо ви, наприклад, якась там редакція, разом працюєте, наповнюєте новини, або, не знаю, якийсь там пін-код чи щось таке. Та. Цю пошту можуть підробити, можуть взагалі просто заволодіти поштою вашого колеги і так далі. Коли ви отримаєте такі прохання, будь ласка, перевіряйте їх альтернативними способами. Ну, наприклад, вам прийшов лист з проханням надіслати пароль від адмінки сайту. Ви не в цьому листі, а, наприклад, берете месенджер, берете телефон і просто телефонуєте вашому товаришу і питаєте, чи дійсно він вас просив відправити цей пароль, та? Чи дійсно воно йому потрібно, чи дійсно це він писав цей запит. Та? Коли ви вже переконались, що це дійсно так, тоді можете передавати дані, але все одно я не раджу, звичайно, паролі пересилати поштою. Тобто якимось безпечним методом треба передати чи якось це питання узгодити. Але просто так на перший заклик відправляти якусь важливу інформацію, будь-яку документи, пін-коди, паролі і так далі не варто без додаткової перевірки. Обов'язково альтернативним каналом перевіряйте і після цього тільки дійте. Якщо ви отримали якийсь файл, і ви не впевнені, що у вас за антивірус, чи оновлений там, чи ви, не знаю, на публічному якомусь комп'ютері, можете завантажити цей файл, не запускаючи його, перевірити на сайті virustotal.com. Цей сайт містить декілька десятків антивірусів, які перевірять ваш файл своїми базами та своїми алгоритмами і видадуть вам результат. Чи з цим файлом все гаразд, чи щось не гаразд. Тобто завантажили, перевірили або просто скопіювали посилання і так само відправили на VirusTotal і подивіться, будь ласка, що цей сайт вам покаже. Та? Якщо є якась загроза, то буквально декілька антивірусів мінімум спрацюють і покажуть вам, що це за загроза. Якщо там все окей з цим файлом, будь ласка, завантажуйте, дивіться і так далі. Але пам'ятайте, якщо ви отримали, наприклад, архів, на якому встановлений пароль, то, звичайно, що антивірус доступу до цих файлів, які в цьому архіві закладені, він не отримує без паролю. Відповідно, ви не дізнаєтесь, чи є там вірус, чи якесь інше зловмисне програмне забезпечення. Тому з цим, будь ласка, обережніше. Якщо архів запаролений, відповідно, антивірус навіть не зможе подивитись, що там всередині. З такими речами будьте, будь ласка, уважними. Якщо ви отримуєте лист, наприклад, від якогось сервісу, який просить вас щось налаштувати, поміняти пароль, не знаю, збільшити місце в вашій скринці і так далі, то бажано переходити, тобто не те, що бажано, а я рекомендую не переходити за цим посиланням із листа, просто краще відкрити нову вкладку, загуглити цей розділ, просто в Гуглі, наприклад, не знаю, там, Google, змінити пароль, або відкрити власними руками, наберіть gmail.com, зайдіть власними руками в налаштування конфіденційності і перейдіть в розділ, де там потрібно, наприклад, поміняти пароль. Тобто це зменшує ризик, коли ви самостійно відкриваєте вкладку, самі вводите адресу, або обираєте її з обраного, або десь її шукаєте в пошуку і переходите. Це набагато зменшує вирогідність того, що ви потрапите на якийсь підроблений сайт. Тому що є велика ймовірність, що в тому листі, який начебто надіслав вам якийсь там сервіс, додав до того листа посилання, за яким, щоб вам було простіше перейти у відповідний розділ, це може бути підробка. Тому якщо ви не переконались в тому, що це все гаразд з цим посиланням і ви ще не впевнені, будь ласка, відкривайте нову вкладку, новий браузер і так далі, і дивіться напряму самостійно. Так само ще пам'ятайте, що сайти, які ви відвідуєте, та які можуть бути схожими на оригінальні, на справжні сайти. Якщо вони використовують протокол HTTPS, такий зелений замочок, умовний, який
прийнято називати, то це не означає, що сайт безпечний. Раніше багато людей, багато хто там з експертів розповідали, що якщо ви бачите HTTPS, це безпечний сайт, можна платити, вказувати номер картки і тощо, тощо, тощо. Тому що так, дійсно, раніше фішингові сайти або підроблені інші сайти були переважно без HTTPS, і це означало, що сайт дійсно підроблений, тому що всі великі потужні сайти могли собі купити цей сертифікат, встановити і захищати дані від користувача до цього сайту. Зараз ці сертифікати можна отримати безкоштовно, будь-який шахрай, зловмисник може його отримати і встановити на своєму підробленому фішинговому сайті. Тому це не є вже ознакою безпечності. Тому, будь ласка, звертайте увагу на це, і це не є ознакою безпечного сайту. Ось, і якщо ви вже отримали якийсь лист, перевірили все, але у вас сумніви залишилися, будь ласка, порадьтеся з колегами. В цьому нічого немає страшного. Колега може помітити якусь помилку і побачити, що в дизайні цього листа, наприклад, використовується старий логотип, і це є ознакою підробленого листа. Тобто ваш колега може помітити те, що не помітили ви. Або можете порадитися з професіоналами, які в цьому розбираються. Головне переконатися в достовірності цього листа, в тому, що посилання і файли там вони нормальні, не містять нічого, і тільки тоді діяти. Якщо є сумніви, будь ласка, радьтесь, це нормально, це дві голови, як то кажуть, краще, ніж одна. І наостанок я щодо фішингу, так само пам'ятайте, що оновлений браузер, оновлений ваш поштовий клієнт теж додатково захищає від вразливості, які можуть бути використаними зловмисниками через листи, які ви отримуєте на пошту і так далі. І коли у вас буде хвилинка, і якщо ви не знаєте, взагалі ви отримували фішингові листи чи не отримували, будь ласка, можете пройти цей невеличкий тест. Там буквально декілька прикладів фішингових листів, і ви зможете подивитись та розібратися і подумати і обрати цей лист, який вам демонструють, він справжній чи не справжній, і таким чином перевірити в кінці, наскільки ви були успішними в цьому напрямку. Це тест від Google, він зібрав максимально, скажімо так, розповсюджені, напевно, варіанти фішингових листів, зібрав їх до цього тесту і запропонував якраз пройти його і подивитись ваше вміння розпізнавати ці фішингові листи. Будь-який результат, який ви отримаєте, це нормально. Якщо у вас дуже класний результат, це добре, але все одно розслаблятись не можна. Якщо ви можете подивитись там пояснення, чому цей лист був фішинговий або чому цей лист був справжнім. І відповідно зробити для себе висновки, щоб в таких бойових реаліях та в вашому повсякденному житті ви дивились на свої листи вже таким знаючим оком, з яким може розпізнати майже все. Ось, і останнє те, що я хотів би сказати, про все, що ми говорили, це такі базові речі, яких, якщо ви будете дотримуватись, ви свій рівень безпеки підвищите і буде набагато вже краще, ніж є зараз у вас. Я сподіваюся, що у вас і так все класно, але в цьому напрямку, по-перше, нема можливості зупинитись. Якщо ви цифровою безпекою вже почали займатися і слідкувати, ви не можете один раз це налаштувати, забути і розслабитись. Вам постійно треба слідкувати за цими паролями. Сервіс, якому була двофакторна аутентифікація, потім зникла, потім помінявся засіб і так далі. Ви це повинні змінювати, слідкувати і так далі. Це такий безперервний процес. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Ось, і ключові речі, які доступні вам кожного дня, це ваша голова, ваш мозок, який постійно працює, який саме найкращий антивірус. Навіть якщо всі антивіруси сказали, що файл безпечний, можеш встановлювати, але ваш мозок щось запідозрив і не запустив цей файл, це добре, тому що тільки це може вас зупинити. Тому що бувають випадки, на моїй практиці багато, коли люди бачать, що антивірус навіть пише, що
не натискай ОК, не встановлюй, видаляй і так далі. Люди все одно натискають ОК, все одно встановлюють і потім втрачають свої дані. Тобто мозок та головний такий захисник, навіть всі попередження він може проігнорувати і зробити як не треба. Але знаючи ці принципи, використовуючи алгоритми, технічні засоби, як двофакторна аутентифікація, як менеджер паролів, це все вам дозволить захищатись постійно по всіх напрямках, навіть незалежно від пристрою, яким ви користуєтесь. Тому що, наприклад, ви користуєтесь ноутбуком, звикли, що у вас там антивірус, у вас там поштовий клієнт, у вас все там є. А на смартфоні, наприклад, цього нема, там антивірусу, але ваш мозок і там присутній. Він, відповідно, небажаний лист і без антивірусу якогось розпізнає, видалить і ви будете захищені. Тому, будь ласка, користуйтесь цим вашим самим потужним антивірусом, який безкоштовний, і оновлюйте, слідкуйте за новинами цифрової безпеки, перевіряйте свої облікові записи, будьте в міру підозрілими, Якщо ви не знаєте, що це за посилання, що це за файл, що це за лист і так далі, то краще просто проігноруйте, видаліть це і так далі. Це таке правило, яке може вас врятувати. Але це ухвалити рішення можете тільки ви, на основі свого досвіду, на основі своїх тренувань, вмінь і розуміння. Тому дякую, будь ласка, слідкуйте за цифровою безпекою, за своїми даними, контролюйте їх і все буде гаразд.